40 світлин. На них радість від перемоги чи відчай від поразки. Ось такі вони, чернігівські спортсмени. Ось такими їх бачить Віктор Кошмал. До 25-річчя створення Національного олімпійського комітету України в обласній бібліотеці імені Короленка стартувала виставка фоторобіт, яка підтверджує, що Чернігівщина – спортивна земля. За цей короткий період часу для олімпійської історії нашими спортсменами зроблено дуже великий вклад в розвиток, не тільки розвиток фізичної культури і спорту, а вписання і прізвищ нових, і завоювання медалей, починаючи з Олімпійських ігор, чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи і інших міжнародних змагань. Матеріали, що представлені на виставці, автор збирав з 2005 року. Тут можна побачити усіх, хто зміг достойно представити Чернігівщину на світовій спортивній арені. Сам автор зізнався, що ці світлини – лише верхівка айсбергу його колекції. І обрати фотографії для виставки йому було дуже важко. Хочеться показати, що ось і такими видами спорту у нас займаються, нас люблять спорт. Але всього не можна показати на цій виставці. Але, як то кажуть, це та сота частина те, що є, от мені хотілося так от показати такі от спортивні моменти життя наших спортсменів. На відкриття виставки завітала, здається, вся фотоеліта області. Не міг оминути її і знаменитий боксер Дмитро Митрофанов. Тимчасове позбавлення його олімпійської ліцензії не змогло підірвати віру у свої сили. Дмитро каже, у спорті, як і у житті, трапляється несправедливість. Але це не привід зупинятися. В спорті буває таке, в житті таке буває, що якась несправедливість, ну, будемо злі. Це, наоборот, підталкує. Більше тренуватися, упорніше і доказувати. Зі своїми перемогами і поразками, чемпіонами і аутсайдерами спорт на Чернігівщині розвивається, а разом з тим підростає і майбутнє покоління, яке, можливо, через 10 років змінить своїх попередників на фото.